Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь черговий випуск новин «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. У селищі Козлів Козівського району автомобіль наїхав на двох пішоходів 1996 року народження. Це сталося о 15:45 біля місцевого парку. Повідомила новинам старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, від отриманих травм хлопці померли на місці ДТП. Наїзд скоїв водій БМВ, він не впорався із керуванням та наїхав на пішоходів, розповів оперативний черговий управління з питань захисту населення облдержадміністрації Василь Трач. За добу в області швидку викликали 317 разів, госпіталізували 81 особу. По місту 129 викликів, до лікувальних закладів доправили 22 людини. Цієї ночі на виклики в області виїжджали 77 бригад швидкої допомоги. П'ятнадцять художників з Тернопільської, Івано-Франківської, Рівненської, Київської, Вінницької областей беруть участь в 6-му всеукраїнському благодійному мистецькому пленері у Зарваниці. Вони малюють портрети історичних постатей. Картини безкоштовно передадуть у мистецький фонд галереї сакрального мистецтва імені Андрея Шептицького Марійського духовного центру. Її заплановано відкрити у 2022-2023 році, розповів організатор пленеру художник Микола Шевчук. Народного художника України з Тернополя Богдана Ткачика ми застали за мольбертом. Він розповів, у цьому мистецькому проєкті бере участь 6-й раз. За цей час створив понад 50 живописних робіт. Кожну роботу розпочинає з молитви, малює акриловими фарбами. Зараз завершує портрет патріарха Любомира Гузара, якого знав особисто. Це була дуже світла людина, і він для греко-католицької церкви зробив дуже багато. І мене найбільше, що в нього, за що я його ціную, він відчув, що він вже старша людина, і що він вже немічний, що він не бачить, і він, рідко таке буває, рідко дав дорогу молодшому за себе. На портреті Патріарший собор, собор Святого Юра у Львові, і собор Зарваницької Божої Матері в Зарваниці. Для того я спеціально зробив етюд від собора Зарваницької Божої Матері. І з цього етюду я помістив сюди в портрет. Богдан Бринський з Івано-Франківська показує свою роботу. Це олійний портрет Петра Калнишевського з гетьманською булавою у руках. Перед цим намалював два портретних ескізи Калнишевського. Я такий загальний образ створив, щоб там було і дух, і мудрість, і героїзм, що чоловік живого, який чверть століття пробув в одиночній камері мурованій, і вийшов на 111 років, і 2 роки там вже лишився, і був гідний такий. Це останній Кошовий Січі. Гетьмана Виговського для написання портрету обрав художник з Рівного Віктор Гвоздинський. Щоб більше дізнатися про нього, читав історичну літературу. Тут, якщо ви бачите, он є печатка війська Запорізького, бо він був писарем війська Запорізького спочатку і пізніше гетьманом. Гетьманом був більше 2 років, але дуже багато хороших справ зробив. Тут повинен бути і образ, і стиль якийсь, тому що це не один автор, а тут декілька авторів, і я думаю, що організатор пленеру чітко поставив завдання, щоб було все зроблено, як кажуть, приблизно в одному стилі. Організатор мистецького пленеру Микола Шевчук показує роботи учасників, серед яких і його полотно – портрет гетьмана Павла Скоропадського. Микола Шевчук каже, ці роботи поповнять фонд галереї сакрального мистецтва імені Андрея Шептицького. Головна мета проведення наших пленерів – це благодійна проща митців України в нашому Зарваницькому Марійському духовному центрі. Формується така галерея імені Андрея Шептицького сакрального мистецтва, яка міститиме в собі твори наших трудів в різних найрізноманітніших галузях образотворчого мистецтва. За 6 років десятки художників, можливо, вже й сотні художників взяли участь в наших пленерах, тому що кожного року від 10 до 15 чоловік приймають участь в проєкті.
І за той час виконано в галузі скульптури, іконопису і живопису понад 100 творчих робіт. Священник Микола Медюх розповів, галерея імені Андрея Шептицького буде знаходитись у навчально-освітньому центрі, який зараз зводять на території Марійського духовного центру. Будівництво планують завершити до 2022 року. В цьому будинку також планується розмістити галерею Андрея Шептицького. І оці роботи, які зараз художники пишуть під час цього пленеру, теж мають там бути в виставковому залі. В перспективі плануємо, щоб у нас були, скажімо, і такі, це було таке місце, де ми могли давати, скажімо, лекції, такі реколекції для різних верст населення. І це насамперед з тою метою, щоб виховати українську еліту. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Мистецький пленер у Зарваниці проводять 6-й рік. За цей час його учасники створили понад сотню творів живопису, іконопису, графіки та скульптури. Роботи зберігаються в Марійському духовному центрі, повідомив Микола Шевчук. До 1 травня на всіх транспортних засобах за межами населених пунктів повинні бути ввімкнені денні ходові вогні. А в разі їх відсутності – ближнє світло фар, повідомила речник патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, ця вимога правил дорожнього руху є обов'язковою для виконання у будь-який час доби. І на завершення випуску – погода. Сьогодні по області і Тернополю вдень без опадів. Вітер північно-західний – від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби – від 10 до 12 з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимки. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Наступний – дивіться уже о 8:30.